Власне, ось теж почали говорити про вулиці. Багато вулиць були перейменовані в рамках виконання закону про декомунізацію. Власне, він триває кілька етапів. Зараз постає запитання теж в міста, тому що багато меморіальних дошок деякі бюсти, пам'ятники були демонтовані. Сам процес декомунізації у столиці на якому він етапі знаходиться? Я хотів би вашу увагу звернути. Останній час. Вірусну інформацію, яка не відповідає дійсності, закидують в інтернет простір, поширюють засоби маси інформації. Тобто, Київ провалив декомунізацію. Ну це неправда. Київ перший по переймуванню вулиць. Декілька вулиць залишилось 100, біля 150 вулиць. Ми перейменували. Процес декомунізації йде відповідно тим вимогам, які є в законі. Однією з візитівок нашого міста є парки, сквери їх досить багато, і багато іноземців, коли приїздять в Київ, дивуються посеред мегаполісу. Ось такі ну в народі називають такі оази дійсно з'являються. Наскільки активно дійсно парки, сквери облаштовуються, і їхній стан вони мають бути і місцем відпочинку, і так так би мовити, релакс зоною. Що місто робить для того, аби дійсно їх з'являлося більше? А ті, які вже є, ставали все краще. Як сказав один посол, коли він залишав свою місію в Києві, він каже: Я жив в місті, яке розташовано в парку, я жив в парку, в якому розташовано місто. Mm -hmm. Це гарне порівняння. Нам потрібно зробити, щоб Київ залишився зеленим. Щоб він був комфортним, екологічним, і парки зелене насадження повинні бути неот'ємною частиною нашого міста. Ми відкрили 40 парків. Ми інвестуємо зараз гроші в зеленбуд для того, щоб у нас відбувалося набагато більше скверів. Ми повинні зробити так, щоб парки відповідали сучасним європейським вимогам. Відкриваємо фонтани. І в парках. Ми знаємо, що в Києві багато фонтанів, але, на жаль, кияни вже забули, тому що останні роки не вкладали грошей в інфраструктуру, і ми зараз запустили всі фонтани на день Києва, можу вам таємницю. Відкрити mm -hmm. е запустимо найбільший фонтан в місті Києві на Русанівському каналі. Більш того, він також буде підсвічуватись. Комфортно повинно бути. Ми потрошки, крок за кроком, кожен день змінило наше місто на краще В Маріїнському парку на міжнародний день сім'ї відбувалося такий фестиваль, таке хороше родинне свято, і тоді в місто подарувало двом багатодітним сім'ям автомобілі третій сім'ї. З часом автомобіль теж буде презентований. Наскільки взагалі важливо підтримувати? Багатодітні родини людей соціально незахищених, і яка робота триває е, в цьому ключі, відверто кажучи, кількість людей, яким потрібна допомога, перебільшує наші можливості. Я вибачаюсь перед тими людьми, які стоять роками в чергах на квартиру. Ми потрошки збільшуємо кількість квартир, які ми надаємо. Ми е, намагаємось зробити так, щоб скорочувати чергу велике навантаження. На родину, коли виховуються 5, 6, 10 дітей, і в родинах, які мають не тільки своїх дітей, які адаптують дітей, які несуть велику соціальну відповідальність, ми також повинні. Йти зустріч, допомагати. Я на міжнародний день сім'ї вручив автівки, такі мінівени. Ми турбуємося. Найближчі часи ще третю машину вручимо. Ми будемо вручати і квартири. Ми хочемо не забути нікого, але також обмежені поки що з нашими можливостями. Робимо все, щоб економіка запрацювала, щоб надходження в бюджет було. Кожен розуміє, без грошей, на жаль, і відремонтувати ліфт неможливо, і відремонтувати під'їзд, і дорогу покласти. Наше завдання зробити так, щоб в місті Києві бізнес працював, щоб надходили податки, для того, щоб створювалися робочі місця, і ми інвестували в інфраструктуру. Вже почали цей процес. Динаміка вже є. Я ще раз хочу згадати: найдешевший хліб в Україні в місті Києві. Ми відкрили пункти соціального хлібу. В аптеках деякі ліки, які найбільш купуються, їх можна купити на 30% менш ніж в комерційних аптеках. Ось ці всі кроки, маленькі кроки, степ степ можна порівняти з назвати їх маленькими перемогами, і порівняти зі спортом, коли одна велика перемога, коли чемпіонство. І шлях до нього будується з маленьких перемог. Ось ви могли б провести таку паралель дійсно побудови і стратегії в спорті, і дійсно в житті? Взагалі в житті. Знаєте, що кожен день ти повинен маленькими кроками рухатись для того, щоб була велика перемога. Велика перемога складається з маленьких перемог. І таким же самим чином ми ідемо кожен день. Маленькими перемогами облаштовуємо вулиці, облаштовуємо під'їзди, робимо інфраструктурні об'єкти, відкриваємо площі, робимо Wi-Fi, створюємо парки, сквери. Певне в тому, що ми європейська столиця, європейські стандарти нам потрібно провадити в Київ. І кожен день ми приближаємось всім стандартам. Зовсім скоро Київ відзначатиме. Так, би мовити, своє свій, свій день народження. Які заходи плануються минулоріч? Ну надзвичайно гучно. Дійсно, і кияни побачили, і гості нашого міста Цьогоріч що заплановано, і можливо, будуть якісь сюрпризи, якісь родзинки щодо відзначення дня міста. Головна сцена фестиваля буде встановлена. На Софійській площі на Контрактовій площі становить майданчик для молодих виконавців. Будуть також презентовані 3 d шоу інновації 17-й мегамарш в вишиванках. Крім того, на Софійській площі станцюють київський вальс і в столиці становить рекорд з наймасовішого виконання цього танцю. Так що приєднуйтесь, будь ласка. Ярмарки будуть проводитись на Андріївському звозі. У нас інтерактивний арт-простір. Будуть пройдуть майстер-класи з вишиванки, з народних ремесел, танцювальні флешмоби, тобто 28. Травня будуть проходити культурні, спортивні заходи. Беріть своїх друзів, виходьте і впевнений, що на день міста Києва кияни зможуть відпочити. Насамкінець хотілося б від вас привітання до дня міста всім киянам. Хочу побажати нам, киянам, успіху. Ми повинні показувати приклад для інших міст, і на нас лежить велика відповідальність. Ми повинні бути кращі, від нас велике очікування. І я багато разів казав: зміни починаються з Києва. Ми є першими в багатьох напрямках і впровадженні смарт-сіті, і організації роботи, і в програмі відкрите місто, і в програмі Безпечне місто. Багато речей, які ми впроваджуємо, і ми повинні показувати приклад. Клад я бажаю кожному з вас наснаги, успіху, здоров'я і гарного настрою. Ну з вашого дозволу, я долучуся до ваших привітань і хочу теж побажати киянам всього самого найкращого і власне будувати крок за кроком нашу маленьку перемогу, з якої буде велика перемога нашої столиці. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що ви дивилися програму столиця. Вже традиційно ми обговорювали найважливіші питання життя нашого рідного міста. Я з вами прощаюся. До зустрічі.